Усе, що ви хотіли дізнатися про Тіну Кароль, її особисте і професійне життя, тепер можна буде побачити на екрані. Співачка влаштувала спеціальний допрем'єрний показ документально-музичного фільму «Сила любові і голосу». Стрічка містить номери, які поп-діва виконує в супроводі музикантів і шоу-балету. Дійство відбувається на сцені, що нагадує напівзруйнований дім. Саме це є символом нинішнього стану Кароль, котра торік утратила чоловіка. Я хочу поблагодарити всіх учасників, вас, Александр, за возможность и за то, что мечты воплощаются. Я хочу сказать, что этот фильм о любви, о молитве и о вере. И я искренне признаюсь всем, что я не видела этот фильм, я с вами смотрю его впервые и очень волнуюсь. Стрічка триває 1.5 години. За цей час Тіна не тільки виконує свої хіти, а й розповідає власну історію успіху і кохання, перемоги поразок. Окрім того, до картини війшли кадри із сімейного відео співачки, архів її дитячих виступів, ексклюзивний матеріал про підготовку до концертного туру та хореографічні тренування. Режисером біографічної драми стала Олена Коляденко, котра протягом 3 місяців була поряд із Тіною Кароль, щоб якнайкраще зрозуміти та розкрити її особистість. Я думаю, що фильм сам за себя на этот вопрос ответил. Там становится все понятно. Почему мы закрываемся иногда? Понимаете, такой же человек, как я, обыкновенная женщина, которая живет тоже помимо концертной жизни, у нее своя жизнь. Закрытые двери и вот то, что называют улиточкой, это свойственно любому артисту. И вы поймете, почему это происходило. Аби поздоровити Тіну Кароль із прем'єрою, до одного зі столичних кінотеатрів завітали її зіркові друзі і шанувальники. Дмитро Коляденко, Стас Шурінс, Світлана Тарабарова, Маша Яфросиніна, Дарвін, Маша Цуканова та Макс Барських. Телеглядачі зможуть переглянути фільм від 1+1 Production на День усіх закоханих 14 лютого. Я хочу плакать с первого до последней секунды, потому что слезы – это очищение. Я хочу увидеть сильную женщину, я хочу видеть сильную историю, и чтобы она стала для меня примером. Мне очень понравился фильм. Были пару моментов, когда слезы навернулись ко мне на глаза, но я просто из тех парней, которые не умеют плакать. Но растрогал меня фильм. Тина была очень откровенная, очень честна. Я безумно вдохновился, а в очередной раз понял, что она великая артистка.